Росію треба не заспокоювати, а Росію треба змушувати до виконання міжнародних домовленостей. Росію треба змушувати до того, щоб вона покинула територію України. Росію треба змушувати до того, щоб Росія дала можливість вільно користуватися Керченською протокою, як це передбачено міжнародними договорами. Після моєї зустрічі з президентом Туском він чітко заявив про те, що він вимагає у Росії повернути українських моряків на територію України, повернути незаконно конфісковані судна військово-морських сил України, відновити безпечне судноплавство в Керченській протоці і не порушувати міжнародне право. Зараз буде засідати політико-безпековий комітет Європейської комісії. І зараз будуть обговорюватися рішення, які Європейський Союз буде приймати за результатами доповіді по ситуації в Азові. Однозначно необхідно підвищувати і продовжувати санкції. Ми очікуємо, що це рішення буде прийнято в найближчих два тижні. І однозначно необхідний повний посилений тиск на Росію з вимогою, щоб Росія вступилася з української території, виконала міжнародне право, звільнила українських моряків, повернула українські катера. На зустрічі з європейським комісаром Ханом ми обговорювали як ситуацію в Азові, так і обговорювали макрофінансову допомогу. Єврокомісія привітала рішення українського парламенту проголосувати за закон про державний бюджет. І зараз ми тільки очікуємо аналізу Міжнародного валютного фонду для того, щоб 500 мільйонів євро макрофінансової допомоги Україні від Європейського Союзу поступили в найближчих два тижні.